косточки. А очень так следить. Сейчас прочитаю. Ой, я цього не знала, до речі. А як? А воно взагалі потрібне? І що, які плани на вихідні? Боже, взагалі ще немає ніяких планів. Взагалі. Та які плани? Hello, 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 thank you. Ого, налог за TikTok, я цього ще не чула. Він з мене може списати, чи що? Hello. Красиво, дякую. Ти в Україні в якій області? Чернівецька, Чернівці. Hello, hello. Hello, guys, hello. Мені цікаво, чи ці люди лишають свої номера телефонів. Love you. Good morning, good morning. Thank you. Thank you, my friend, thank you. Пробуємо з тою пробою. Да, обов'язково, спишемось. Thank you, my friend, thank you. Thank you very much. Ви бачили? Good morning. Hello, hello. Ото було треш. Розбити дом всю Україну. Ой, не кажіть. Що правда, то правда. Додому. So beautiful, thank you. Я як починаю думати тут додому, то у мене охота взагалі пропадає. You're a good man. You're a good man. Thank you, my friend, thank you. Добре, я погуглю, дякую велике, що сказали, не знала просто цього. Велике-велике, дякую. Привіт-привіт. Hello, guys, hello. Hello, from. Hello, hello. Боже, щось так носить. То туди, то сюди, не можу сістись. Вже незручно. Hello, hello. Ти що, сама дома? Ні. Не сама. Ну, просто такий бейсмент великий, що тут можна загубитись та й не побачитись. Потім десь прийдеш до мене. У мене, звісно, не є такі під'їзди там, як в тебе. Thank you. А, ну... Це я просто TikTok, це моє, типу, як хобі, знаєш. То я вже так сижу собі. Мене вчора, до речі, не було. Взагалі не було в цьому TikTok. Це, знаєш, для мене було таке. Ой, не треба тут. Заприїзд. Guys, tap the screen. Та що, реально файний. Гарний під'їзд. Ну, серйозно, базар роман. Будеш бачити мій. Да, за під'їзд. Ну, нагадаєш мені, я тобі щось розкажу. Кого я бачила, ну, кого казали, що тут бачили на вулиці в мене біля будинку. Треш, мені вже просто стрьомно виходити. I don't understand. Окей, окей, guys, I speak English. Can you speak? Yes, yes. Tap the screen, please. Hello, hello.
привет. You're beautiful. Thank you. I'm already. Thank you, my friend. Thank you. Боже, у мене вже таке відчуття, що я вже взагалі не бачу. Рухай, thank you. Так, хочу якось почути. Guys, tap the screen. Hello, hello. I'm from in Ukraine, but I live in Canada now. Ти давно? Хіть годинку. От якраз годинку і 10 хвилин показую. Це я тільки перший раз, ну, тобто, типу, не перший раз, тільки зайшла, навіть навіть не переходила. Знаєш, в мене є таке, що немає активу, там я перехожу, тут такий зразу актив повалив. Треш, я хочу вийти, бо мене так очі слюзюці. Приїдь, Чернівці. Ти скоро приїду. До ще одинку спати. Давай, мамусь, давай. Спишемось. Напишу тобі після. Hello, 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 guys, hello. I'm good. How are you too? English, please. Okay, okay. Па-па-па.